У вкрай важкому стані 4-річного Давида із Бахмуту доставили до Дніпропетровської обласної дитячої лікарні на військовому гелікоптері. Наразі пацієнт під наглядом кваліфікованих лікарів у відділенні інтенсивної терапії разом із мамою. Пані Емма розповідає, з чоловіком мають 3 дітей. Давид, каже, завжди був активним. Матері було достатньо на 10 хвилин випустити його з уваги, як той вже випав з вікна. Поки я помила голову, я навіть не встигла її досушити. Він поліз, відкрив цю двір і як... Я лично не видела, он просто выпал, выпал с окна, пластиковое окно, вот эта вот ручка. Я чуть следом за ним не выпала, потому что у меня был тоже шок, я бросила фен, я к нему, вот так вот напротив спальня, окно открыто, я следом туда, мужчина кричит, скорая забрала, мамочка, вам туда не надо бегом, говорит, за ребенком. Ну, це було все таке шокове состояние, понимаете? Лікарі пояснюють, травми тяжкі, загроза життю ще й досі існує. Однак уже можна говорити про позитивну динаміку. Нам сьогодні вдалося дитину перевести на самостійне дихання. У дитини з'явилися признаки сознання. Явлення травматичного шоку купіроване, але ми продовжуємо проведення інтенсивної терапії. Є тяжкий ушиб головного мозку, тому угроза існує. Но судя по динамике состояния, которое мы имеем на сегодняшний день, у нас есть надежда, что нам удастся помочь этому ребенку сохранить жизнь.